Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Чурлович, і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Український народ радіє, що відбулися вибори. Маємо президента. Я щойно повернулася з України, де була спостерігачем на виборах у Івано-Франківську, і розкажу, як пройшов процес виборів у цій окрузі. Головою канадської делегації спостерігачів була сенатор Ренел Андейчук і колишній прем'єр Онтаріо Майк Харріс. І вони вважають, що вибори пройшли правильно і коректно. Головою делегації спостерігачів Організації безпеки і співпраці Європи був член канадського парламенту Джеймс Базан, який позвітує про загальний успіх виборів з глобального огляду. Також маємо гарний репортаж Анни Домбровської з Отави про те, як пройшли вибори в столиці Канади. У сторінці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Кохут побував на концерті капелі бандуристів у Торонті. Після перерви Аня Яблонська представить підсумки новин тижня з України. Вітаю вас. В студії «Контакту» Аня Яблонська. Це новини з України. За підсумками обробки 100% протоколів дострокових виборів, Петро Порошенко став п'ятим президентом України і переміг вже в першому турі. За нього проголосували 54,7%. Це 9 856 тисяч 911 українців. Порошенко лідирує по всіх областях України. На другому місці – Юлія Володимирівна Тимошенко, за яку проголосували 12,81%. На третьому місці – Олег Ляшко із 8,32%. На четвертому місці – Анатолій Гриценко – 5,48%. Сергій Тігіпко набрав 5,23% і посів п'яте місце. Михайло Добкін з 3,03% опинився на шостому місці. Вадим Рабінович отримав 2,25% голосів. Ольга Богомолець – 1,91%. А комуніст Петро Симоненко – 1,51% і опинився на дев'ятому місці. За Тягнибока проголосували 1,16% українців. За Дмитра Яроша – 0,7%. Решта кандидатів набрали менше половини відсотка голосів. Явка на виборах становила 59,57%. Водночас кияни обирали нового мера столиці та депутатів до Київської ради. Мером став Віталій Кличко – набравши 56,49% голосів виборців. Із величезним відривом друге місце посіла Леся Оробець від Демократичного альянсу. До Київради обрали партію Кличка «Удар» – майже 40%, партію Олега Ляшка – майже 9%, «Самопоміч» – 6,7%, «Свобода» – 6,46% і партія «Батьківщина» – 4%. Військова та нестабільна ситуація триває у контрольованому сепаратистами сході України. Групу терористів, які збили український гвинтокрил в околицях Слов'янська, знищено. Є інформація, що бійці антитерористичної операції провели артилерійський обстріл території, з якої вівся вогонь, а з повітря зону обстрілу вже відпрацювала авіація. Слов'янськ сьогодні нагадує одну суцільну барикаду. Вулицями міста пересуваються озброєні бойовики та вантажівки без номерних знаків. Бойовики дедалі дужче обстрілюють місто, де стоять українські війська. Сили антитерористичних операцій у відповідь гасять вогньові місця. Як результат роботи української артилерії – розбиті камази та тіла бойовиків, які вже забрали у морги. На Харківщині біля міста Ізюм терористи обстріляли колону українських військовослужбовців. Про це повідомив керівник прес-центру антитерористичних операцій Владислав Селізньов. За його словами, у складі колони, яка поверталася у бік Ізюма, знаходилися вантажний КАМАЗ із продуктами харчування та іншим вантажом. У результаті обстрілу загинув один силовик і ще троє отримали поранення. У результаті запеклого бою, який відбувся на території військового містечка військової частини 3035, що дислокується у місті Олександрівськ Луганської області, що майже в межах міста, терористи знищили склад зі зброєю. Як повідомляє офіційний сайт Національної гвардії, під час бою одна із реактивних гранат, яку випустили терористи, влучила у склад для зберігання озброєння та боєприпасів. У результаті детонації склад вибухнув, зброя та боєприпаси були знищені. Постраждалих від вибуху немає.
Бій розпочався о 4:30 пополудні у четвер, коли терористи, озброєні вогнепальною зброєю, автоматами, кулеметами та гранатометами, на 8 КАМАЗах оточили військову частину. На Донеччині за останні 20 днів внаслідок бойових дій в регіоні були поранені 7 дітей. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Донецької обласної державної адміністрації, пише Уніан. За інформацією відомства, у Слов'янську постраждали 3 неповнолітніх – 12-річна та 13-річна дівчина, а також 4-річний малюк. Всі вони отримали вогнепальні поранення під час прогулянок. А ще 4 неповнолітніх постраждали в інших містах області, один із яких досі залишається у важкому стані. Україна отримала від Світового банку 750 мільйонів доларів за проєктом «Перша позика на політику розвитку». Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Угода про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку була підписана 26 травня цього року, йдеться у повідомленні. Кошти, отримані в рамках проєкту, будуть використані для проведення стратегічних та інституційних реформ, спрямованих на подолання кризових явищ та стабілізацію фінансово-економічної ситуації в країні. І наостанок – добра новина. Мережею поширюється інформація, що молодший із братів-боксерів Володимир Кличко, схоже, все-таки піде до шлюбу зі своєю нареченою американською актрисою Хейден Панетьєр. Якщо вірити виданню US Weekly, наречена спортсмена вагітна. Я вам дякую за увагу. Ми з вами зустрінемося наступного тижня. The presidential elections in Ukraine on May the 25th went very smoothly. We're handing out the bulletins. Yes, now we are handing out the bulletins. At most of the polling stations, people needed to stay in a queue for 1 hour or even more. All were standing and waiting patiently in the crowd and then had to rush to fill in 4 bulletins at once. People voted not only for the new president, but also for the new Kyiv mayor and for parties and deputies to enter the city Kyiv council. Peace is what voters are longing for. I'm hoping for peace in the first place, for there to be calm in the country, for people to respect each other, for our economy to be cured, upgraded, for people to support each other and respect all the people both on the east and west. І дуже поважали всіх, і захід, і схід. The head of the Central Election Commission, Mykhailo Ohendovsky, stated that because of Crimea being occupied, the numbers of voters decreased this year. In these elections, there are 213 constituencies. There were 225 in the previous elections in 2010. Why has it decreased? 10 are in Crimea, 2 are in Sevastopol. And so, according to the law regarding the status of temporarily occupied territories, no voting was held in Crimea and Sevastopol. The citizens of Crimea and Sevastopol, who were eager to vote for the president of Ukraine, used the mechanism of temporary change of voting place. We have 6,038 people who wanted to do so. They will be able to vote for the president of Ukraine. Зможуть сьогодні проголосувати на виборах президента України. Notwithstanding the obstacles, voting was held in all of the regions of Ukraine except from some problematic areas of Donetsk and Luhansk. Okhendovsky states that the new president will be legit and chosen by the people. Also, he added that this year's elections set a new record. These presidential elections set a new record for the number of official observers from other countries and international organizations. If in 2010 there were 3,149 of them, this year there were 3,607 observers. The National Guard of Ukraine soldiers who are serving at checkpoints near Slovyansk just received valuable goods. 7 Class 4 bulletproof vests. And they needed these like no one else, because this is where permanent fights take place. We have even more on base. How is the equipment? Very good. I'm taking a helmet cover and everything we have. Right after receipt, the new equipment was successfully tested. What does it withstand? 5.45 ammo from 10 meters, class 4, the bullet of enhanced penetrability. Отлично.
How important is it to have this kind of protection here, is told by the remaining bulletproof vests worn by a National Guard soldier who was killed in action by a direct hit of a grenade from an underbarrel grenade launcher. Will these seven bulletproof vests help? Of course, they can save a life. They were incidents when bullets bounced. Бували такі випадки, що хлопцям просто, знаєте, кулі відбивалися в жилеті. Soldiers showed the grave where they buried the unknown terrorist who was left on the battlefield. They showed their respect in this way. There's a lot of similar graves near Slovyansk. He was here, no one took him away, so we decided to bury him. Not identified, he has nothing with him. He has nothing. One way or another, he was a fighter, maybe on the other side of the barricades. The mothers and wives of the 22nd Battalion fighters came out to a meeting with slogans Equip Our Defenders and Kharkiv Needs the 22nd Battalion. Around 3,000 Kharkiv citizens are serving in this battalion. Regardless of all the talk that the battalion will be back soon, no rotation has happened. They are still in the Luhansk region in the anti-terrorist operational zone. Mothers claim that the fighters have nothing except uniforms and guns, and with this they are standing at the checkpoints. When a person works as an accountant, that's one thing, but when a person is fighting and there is no protection, even the most simple kind, like these bulletproof vests. Look, these governmental people, they have it all, while our children are barren standing, just like I'm standing. Who is he? He is nobody. He's a Ukrainian soldier. They had no right to send them away to the Luhansk region without training and without equipment. They should have been equipped at the Tank Academy and sent out only after that. There was no word about sending them anywhere. They were told they will stay on the territory of Kharkiv. This battalion is called territorial. Eventually, Deputy Governor Vasil Khoma approached the people. They met him with questions, such as why soldiers aren't equipped the way they should be, and why they don't bring them back with 45 days already passed. And is it true that the Luhansk battalion is in Donetsk now? We are continuing to state that this battalion is needed in the Kharkiv region, but this decision depends on the general staff, not the Kharkiv regional administration. Головою канадської делегації спостерігачів була сенатор Ренел Андейчук і колишній прем'єр Онтаріо Майк Харріс. І вони вважають, що вибори пройшли правильно і коректно. Notwithstanding the troubling violence in Luhansk and Donetsk regions and the illegal occupation of sovereign Ukrainian territory in Crimea, our conclusion is that this election is a genuine reflection of the will of the people of Ukraine. Yesterday's election took place in every region of the country except in occupied Crimea. There were significant doubts about whether voting would be able to occur at all in Donetsk and Luhansk because of the continuing violence and threat of violence by militants who sought to disrupt the vote. And the fact that the voters turned out at all in those two regions was a testament to the resolve of the people. That said, I would be remiss if I did not mention that the illegal occupation of Crimea by the Russian Federation in effect disenfranchised more than 1.5 million Ukrainian citizens by depriving them of the right to vote for their presidential choice. Головою делегації спостерігачів Організації безпеки і співпраці Європи був член канадського парламенту Джеймс Базан, який позвітує про загальний успіх виборів з глобального огляду. Mr. Bazan, welcome back into Canada. We understand that the elections were successful, were democratic, and that Ukraine or the people of Ukraine have elected a new president. What I would like to hear from you is, to what extent did you find disruptive
the work of the terrorists that were supported by Russia in terms of disrupting the elections in the eastern parts of Ukraine, and obviously in Crimea. And what was the significance of that disruption? Did it go according to their plan, or were we able, or the people be able to overcome that kind of attempted disruption? First of all, I appreciate being on the show, and it is good to get back to Canada. I can tell you that I've done three elections now in Ukraine, and by far, in the majority of Ukraine, we saw the best run an administrative election in its history, with a first time that a president was elected overwhelmingly on the first ballot and received support and plurality right across the entire country. So from that standpoint in itself, it was a very successful election. There is no doubt, however, that the Russian separatists supported by Russian special forces and Russian aggression upset the voting process in the Luhansk and Donetsk oblasts in at least a dozen cities. And we saw voter turnout in those areas at only around 15%, some areas a little higher. But that was, of course, disappointing. And hopefully the new president, along with the support of parliament and the Ukrainian armed forces, will bring those people to justice and restore security and peace in those oblasts. Of course, in Crimea, we had no election at all. And about 6,000 people from Crimea, either as refugees in Ukraine or on their own accord, left Crimea so that they could cast their ballots and participate in the election. So the only place where we saw virtually no election participation was from the Crimean Peninsula because of the illegal occupation and annexation of Crimea by the Russian Federation. You mentioned that the president gained support and plurality. Do you feel that people actually voted for him because they believed in what he could deliver as a president, or only rallying to him to sort of to get the process over? Not necessarily that either or is bad or good, but what was the feeling that you felt in Ukraine? Well, talking to my colleagues, and there was like 350 Canadians that participated in this first round of voting, and of course we don't have to do the second round now. In over three different missions, and there was a dozen parliamentarians that I led in the voting, and I was paired with Ted Opitz, and also we had Peggy Nash and David Christofferson. And in our discussions with people, especially in Kharkiv, where we're very close to Luhansk and Donetsk Oblast, and probably right up against the Russian border. I was in Kharkiv myself, yes. And so the four of us were stationed there, and we talked to the people, and that is a Russian-speaking area. And President-elect Poroshenko won that oblast, and they saw him, and I think that this is particularly interesting because the oblast of Kharkiv and Kharkiv City are very strong economic ties to Russia. But they saw him as an individual that, although he is pro-European, he also has business interests in Russia and would hopefully be able to bridge the gap and unite Ukraine on having both a pro-European and a Russian trade relationship. And for that reason, I think they saw him as the person that could legitimately unite the country. And more importantly, I think they also saw him as being a successful businessman. He's not a traditional oligarch in the sense that his wealth and his business was really acquired legitimately. And the one thing that was kind of amazing through this whole election process is that outside of Donetsk and Luhansk, the rest of the country, including in Kharkiv and in Kiev, where we were for before and after the election, you didn't see the same type of thuggery. You didn't have the hired hands, the big goons on the streets occupying the tent city being set up in front of the parliament buildings or in front of the presidential palace.
You know, that wasn't happening. It wasn't happening in Kharkiv and in Liberty Square. It wasn't happening in front of the government buildings. So that type of partisanship and hiring in the thugs and that type of intimidation didn't take place except in Luhansk and Donetsk Oblast, where we have, you know, the militia and, you know, the thugs that were brought in from Russia to upset the electoral process. Well, that sounds very, very, very promising. Do you also feel that that there was no, how can I say, funny business happening with the elections? We know in the past that the Party of Regions, who represented or were presenting past President Yanukovych in the elections, you know, we're doing things behind the scenes to make themselves come out better. Do you was that evident at all here this time? Now, you mentioned thuggery, but there's, you know, also more nuanced ways of doing things. Right, and what we witnessed in the past, and as I said from my media callback from Kharkiv on Sunday night, is that traditionally the big election fraud happened after the polling stations closed. That's when numbers were, fabricated. That's when ballot boxes were stuffed. That's when we saw a lot of illegal ballots coming in. And even, you know, I was sharing with a number of my colleagues, one thing to look out for when you're walking into a polling station, check to see if the pens that they use have disappearing ink, because we have witnessed that. And when polling stations where, you know, the opposition figures that they're going to lose it, they change the pens and put in disappearing ink. And then all those ballots, of course, are declared null and void. So it is important that we had so many Canadians and so many international observers there that participated in the vote, and almost no irregularities were reported during the ballot counting, and ensuring that all the ballots that were cast and tabulated were transported into the Electoral Commission headquarters, and all those protocols matched up at the end of the day. So it was a really good news story that this was a very well-run election in all of Ukraine, with the exception of where we have the violence and terrorism taking place right now. Well, Mr. Bazan, thank you very, very much for sharing your thoughts with us here on the show, and we're all very grateful to you for the success of your mission in Kyiv. So once again, thank you very, very much. I appreciate that, Yuri, and I can tell you that because of the support of the Government of Canada and leadership shown by Prime Minister Harper and Minister John Baird, that we were able to put together such a robust group of Canadians to go over there and participate in the Ukrainian elections. And we are looking forward as a country to working with the new president, Petro Poroshenko, and we are looking forward to tying even closer ties between Canada and Ukraine in the future. Yes, James, thank you, and once again, congratulations. My pleasure. Ви, мабуть, звернули увагу, що ведуча нашої програми, пані Марта Чорилович, була тепер в Україні як спостерігачем під час тих виборів. Ми дуже горді з того приводу і вітаємо, і просимо тепер на програмі розповісти нам, як там в Україні було. Пані Марто, ми всі дуже горді, що ви вернулися з України і що ви там репрезентували можливість перегляду виборів і що ви пильнували до великої міри майбутнє України. І скажіть, ми вже чули дотепер від представників делегації сенаторки пані Андрейчук і від пана Безана про те, що вибори відбулися правильно і коректно. І to what extent did you feel being out there that the people of Ukraine, that they had an enthusiasm for the, let's say, that they playing a role in the future or of the creation of the future of Ukraine? Well, I think that being in Ivano-Frankivsk, which is the heart, pretty much like the spirit of Ukraine, one of the biggest places that is really Ukrainian, quote unquote,
the people there were really enthusiastic about it. We actually did go to one PEC, a polling station, where it was a school and they had speakers blasting from the windows with Ukrainian music, and everybody that came to vote was wearing their Vyshyvana Sorochka. All the members were dressed in their traditional attire. Every single polling booth had something that was Ukrainian, be it like a Vyshyvany Rushnik or, you know, flowers or something, an icon in front, and even the little paths towards the polling boxes were Ukrainian somehow. And so I think that the spirit in the polling stations was very much Ukrainian, and it was very much like a sviato for the people. Well, that sounds very encouraging. Do you know, like, you obviously speak with other members of your delegation and the other people watching the elections. To what extent did they feel the same thing in other regions of Ukraine? Were any comments about that? For the most part, western part of Ukraine was very much Ukrainian. They all did come in there, Vyshyvany Sorochka, speaking to other people. A lot of schools and a lot of, you know, polling stations did have music and flowers, and it was very much a community thing. And you did see generations come through the door, so you saw Babtya with Donya and then the granddaughter as well, all coming to sort of come together and do this as a family. So yeah, it was very much a family positive attitude. In terms of the East, I would say that people still did come to vote, maybe not so much spirit as in the West, but it was still a positive, and everyone was following the rules and the zakone of the vibore. So, what about, you know, beyond the festive occasion? I'm sure there must have been some kind of overlying fear or an anxiety, at least, in relation to the recent aggression of the Russian Federation and all those terrorists, you know, causing havoc not just in Crimea but in eastern Ukraine. Could you feel that at all? Anywhere? Not where I was personally. And we were all briefed on emergency evacuation processes if anything did happen, which, you know, just as a precautionary measure. But in terms of that, I'd say all of us were safe, and there was no feeling of anxiety or anything. I feel like I felt more afraid before I left because of the things we saw in the media, but it was nothing like that when you got there. Completely, completely different. So Putin was irrelevant? For the most part, yeah. Other than the fact that people were worried about what was going to happen, you know, with the vote and everything, they were just more anxious to get the process going, you know, get a president and finally, so to speak, stand up on their own two feet. Well, Marta, thank you very much. We're very proud of you. And now on to the rest of the program. We'll see you right after the commercials. Гарний репортаж Анни Домбровської з Отави про те, як пройшли вибори в столиці Канади. Сьогодні 25 травня, і в Отаві, столиці Канади, відбуваються вибори президента України. Неймовірно висока явка, як у всьому світі, так і, звичайно, в Отаві. Ми ніколи не мали черг. В Отаві дуже жива ситуація, у нас дуже багато виборців. На даний момент, на 12-ту годину, було зареєстровано 135 проголосованих, тобто бюлетні були вкинуті. Ми по зрівнянні з минулими парламентськими виборами, коли на цій дільниці проголосувало трошки більше 100 людей, то це явка на 12-ту, і у нас перед посольством стоїть величезна черга людей, які чекають, щоб проголосувати. Ви є голова товариства «Зустріч Монреалі», і ви привезли сюди виборців, так? Так, ми організували автобус для того, щоб люди могли приїхати, тому що не кожного є, не кожному зручно приїхати, і я думаю, що таким чином простіше було добратися до виборчої дільниці. Ми привезли якусь частку людей, яка допомагає добратися
зробити свій вибір. Я знаю, що на всю Канаду існують тільки дві дільниці, одна з них в Отаві, інша в Торонто. І для людей, які українці, які живуть дуже далеко в Ванкувері, в західних частинах Канади, також зі східних частин, які зареєстровані на Отавській дільниці, дістатися сюди практично неможливо. Що можна зробити для того, щоб дати їм можливість проголосувати? В даний момент можливо тільки приїхати. І, по-перше, треба було якби зареєструватися з 9 по 19 число. Треба було заповнити заяву, щоб для включення в список виборців. На даний момент тільки ці три провінції можуть голосувати. В майбутньому тут є два аспекти. По-перше, канадський уряд дозволяє для України тільки дві виборчі дільниці на теперішній час. А по-друге, це треба якесь, напевно, рішення Міністерства закордонних справ і відповідне фінансування. А скільки людей приїхало сьогодні? Ну, з Монреалю я бачу більше людей. В автобусі було 43 місця зайнято. Але я бачу більше людей з Монреалі, які добралися своїм ходом. Хочемо щось змінити на Україні. Незважаючи на факт, що ми живемо в Канаді, можливо, ми б хотіли поїхати на пенсію додому і жити в нормальній країні. Громада з Вінніпегу намагалася організувати виборчу дільницю в їхній частині. Там є почесний консул. Так само почесне консульство України відкривалося в Едмонтоні. На жаль, зараз там ще немає такої дільниці. То сподіваємося, що прогнози будуть позитивними. Ми сподіваємося, що прогнози позитивними. Я знаю, та сама проблема і ті самі питання були в Саскачуані. Я щойно повернувся з Саскатуну, де, до речі, посол був. Ми так попали, що обидва ми були в Саскатуні в той самий час, посол зустрічався з громадою, ті самі питання були. Тобто є заявка, неофіційна, але є, тобто, виявлення волі людей голосувати. І я думаю, що потрібно, щоб ця воля була більш офіційно оформлена, подана в певні інстанції. І сподіваємося, що будемо мати в майбутньому не одну, не дві, а три, чотири, п'ять, скільки потрібно. Ну, сподіваємося, але на загал я вас вітаю, тому що сьогоднішня явка надзвичайна, ми ніколи не бачили черг в Отаві. Так що дякую. Ми ще сподіваємося, два автобуси з Монреалю, так що надіємося, що буде багато, набагато більше. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Been standing here listening to the rehearsals and crying. Because it's that bad. No, because it's incredible. It's incredible. Just incredible. You're now the president of the choir.
of this group of gentlemen. What, if you can explain the purpose of this evening's concert? Well, the purpose of the evening concert is to raise monies, funds for the families of the people that died on the Maidan, and to also help out those people that are still there that need assistance. And there are a lot of people that need assistance in Ukraine. So it's basically for the families themselves. We're doing this through the various credit unions. So whatever we raise, whatever people donate, aside from the tickets, the proceeds that we make, everything is going for that purpose alone. Bandurist extraordinaire, Yuri Petlura, you've taken the bandura out of the box. What was your impetus? What made you want to do that? Well, I always wanted to show what the bandura can do. I mean, there's the traditional repertoire, but I wanted to kind of show really the technical capabilities of the instrument, also the musical capabilities. And many of these folk melodies were folk melodies that I remember dancing to when I was a dancer growing up in Hamilton, dancing in Chaika. So that was the reason I named this piece Vinocha Chaika. That was because it reminds me of many of those dance melodies, many of those folk tunes. And I found out afterwards that you were involved in the arrangement of some of those melodies. So, дякую дуже, дозволили нам вживати. Ще прошу дуже, I was honored that you did this. You know, you mentioned the technical abilities of the instrument. I have a madura at home. And it sits on the bed, it doesn't make a sound. Now you put that bandura in your hands. That's the technical abilities of you playing that instrument. You're marvelous, all you guys are doing a great job. Lovely church. It's a Saturday night. Why a Saturday night? You figure there's nothing else going on? Well, there's so much competition. Yeah. You can't pick a night. We thought, you know, Sunday would be wonderful. Sunday afternoon would be great, but then there's First Communion and so forth. So Tuesday morning. Tuesday morning would be sometimes. Great, but that's only you and I are available. That's all that's important, isn't exactly. it? Exactly. By the way, introduce yourself. My name is Volodymyr Olenich, and I'm the president of the Canadian Bandurist Capella, the current president. And I've been a member since 2009, and it's a wonderful ensemble. And I think the cause, the purpose of the ensemble is great, because what it's about is singing Ukrainian Kobzar music and promoting the bandura and good Ukrainian music. До вашої уваги представляємо юнацьку капелу бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни». Thank you.
народу козацького в мій. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Що, коли іде спонсороване Formula Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Україномовний тижневик «Хомен України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian News. Subscribe today! Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Повтор програми в неділю о годині 1 пополудні. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 2 пополудні. В Бритиш-Колумбії перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в контакті кожного тижня. Рідна школа і курси українознавства філії УНО Торонто Захід оголошують набір на 2014 та 15 навчальний рік. Реєстрація відбувається за адресою 105 Ерінгейт Драйв Етобіку в кімнаті 2006. Дні реєстрації 31 травня і 7 червня. Український православний собор Святого Володимира запрошує вас на літературно-музичну композицію «Тарасова доля – то правда жива». Це відбувається в неділю 1 червня в 1 годині пополудні за адресою 855 Barton Street East в Гамільтоні. Запрошуємо вас на святкування української культури через музику, пісні та танці, що відбудеться на весняному концерті «Чайка». Адреса 30 York Boulevard в Гамільтоні. За подальшу інформацію заходьте на веб-сторінку www.chaika.ca. Український канадський дослідчо-документаційний центр за спільною участю Інституту Святого Володимира запрошують вас на музичний вечір з Cello Bellas, що відбудеться 6 червня о 7:30 вечора. За подальшою інформацією дзвоніть на номером, вказаним на вашому екрані. Церква Святого Димитрія запрошує вас на свій флі-маркет, що відбуватиметься 6 по 7 червня, починаючи з 9 ранку. Адреса 135 LaRose Avenue в Торонто. Товариство українських колекціонерів Торонто влаштовує виставку поштової марки та коверти з нагоди 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка в неділю 8 червня у приміщенні імені Тараса Шевченка за адресою 482 Horner Avenue. Виставка буде відкрита від 11 ранку до 5 вечора. Генеалогічна група Торонто запрошує вас на доповідь доктора Романа Багри в Інституті Святого Володимира за адресою 620 Spadina Avenue вівторок 10 червня о годині 7:30 вечора. Запрошуємо вас на пам'ятний вечір з нагоди 70-річчя героїчної смерті Олега Кандиби Ольжича, що відбудеться 19 червня у філії УНО Торонто. Адреса 145 Evans Avenue. Просимо прибути до 7 години вечора. Вхід $10 за особу. Запрошуємо вас на ювілейний концерт Пікардійської терції, що відбудеться в Монреалі 20 червня о 5 годині вечора. Адреса 405 Fairmount West в залі Українського національного об'єднання. Концерт продовжиться 22 червня в Annapolis Community Center в Міссисазі за адресою 2185 Stavebank Road. За квитками дзвоніть за номер 416-236-9357. Єпархіальний з'їзд молоді «Вставай» буде відбуватися з 20 до 22 червня. З'їзд відкритий для дітей з 8 до 12 класи. За дальшу інформацію просимо вислати імейл до arise.ucet@yahoo.ca. Православна церква Святого Володимира запрошує вас на турнір гольфу, який відбувається в суботу 21 червня у Cherokee Martin Golf Course в Гамільтоні. Кошт турніра $130. За дальшу інформацію прошу задзвонити на один з номерів на вашому екрані.
Торонто, Міссісага чи Скарборо, в Гамільтоні чи Ошаві. З понеділка до п'ятниці з 9 до 10 вечора на 88,9 FM. Слухайте радіопрограму «Міст». Що, коли іде спонсороване «Формула Лайф»? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Так закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви провели цю годину з нами. На другий тиждень виступ прем'єр-міністра Канади на бенкеті на підтримку побудови пам'ятника жертвам комунізму. До наступного тижня я ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре!